Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Незалежна церква у незалежній країні. Про це нині говоримо у програмі «Духовна абетка». Мене звати Марія Вавренюк. Вітаю вас. А нашим гостем сьогодні є владика Михаїл, митрополит Луцький та Волинський православної церкви України. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу і слава Україні. Героям слава. Ми у багатьох інтерв'ю торкаємося будь-яких тем, але ніколи не говорили про ваше становлення як духовника і ваш такий життєвий шлях. От, власне, знаємо, що народилися ви на Тернопільщині. Інтернет пише, що у побожній та національно свідомій родині. Але знаємо, інтернет пише що... правильно. Так, в даному випадку. Знаємо, що за часів Радянського Союзу взагалі ходити до церкви і вірити в Бога, можна сказати, було небезпечно. От, власне, як тоді питання віри поставало у вашій родині? Тут справа в тому, що інтернет сказав правду. Це я жив в побожній сім'ї. І найбільше хто і найчастіше хто відвідував храм, це були батьки, особливо мама. Я відвідував храм тоді, коли мене батьки могли водити, могли підвести, тому що дітей не пускали до храму самого, щоб зайти. І тому колись вдавалося зайти до храму, коли там вчителі чергували, не вдавалося зайти до храму. Таке було переслідування. Але батьки регулярно водили до храму, тим паче, що ми могли піти не в самому там селі, де я жив, а поряд був Почаїв. Ми ходили часто і в Почаїв, особливо до сповіді. Мама водила в Почаїв. Тому питання церкви, звичайно, це на той час було більше на основах віри. Не було там катехетичних шкіл, не було недільної школи. Молитви я вчив по батьків, бо молитовник, і я по цьому молитовнику Слов'янському вчив молитви. Він був, благо, що він був на українськими буквами, на оці російські слова такі був молитовник. Ось. Тому моє становлення було десь на основі християнське становлення, на основі прикладу, як живуть батьки, як вони відвідують храм, як вони моляться, як вони шанують релігійні свята, як проводять обряди згідно цих свят. Тому те, що я собі запам'ятав і сьогодні чого дотримуюся, це велика частина того, що я побачив, власне, на живому прикладі моїх батьків. Ну і так місце розташування мого будинку, в якому я жив, це такий пагорб, і з цього пагорбу, як на долині, була Почаївська лавра. І у нас навіть між сусідами, хлопцями, завжди виникало якесь питання, особливо ми десь там вечорами десь йдемо, зірки, лавра світиться, ми там починаємо говорити. Тут батьки кажуть, що Бог є, і ти молишся, а в школі приходиш вчителі, тобі кажуть, що Бога немає. І ми дискутували, так, є Бог чи нема Бога. І звичайно, що більшим авторитет для нас був батьки, а не вчителі. І тому в нас сумнів, тому що Бог є, він для нас дуже близький. І навіть не через те, що ми в храм ходимо. От чисто по відчутті віри, по відчуттю самої віри, вона була набагато ближче, чим розуміння і агітація, яка існувала зовні. А як батьки вам пояснювали те, що от не можна ходити в церкву, кажуть, в школі, в інших місцях? Як це вам пояснювали? Як таких не було дискусій, я кажу, там запитував, кажу, в школу не можна йти. Ми підемо сьогодні, мама більше мама мені розказувала про питання релігійні, а не було дискусій, чому, як. Вона, ну, в школі собі там кажуть, їм так треба казати, а ми з тобою підемо і будемо робити ось то-то-то. Підемо там на службу, чи підемо святити Пасху, чи підемо до сповіді, чи підемо кудись там. Тобто там дискусій богословських не було, там є, нема. Вони собі своє розказують, там ми розказуємо своє. А ти, слухай, роби так, як я тобі кажу. І все дуже було. Проста дискусія була. От у 80-х ви навчалися у Почаївському училищі. В той час якою була лавра? Як часто ви відвідували її?
А в ці роки я в лавру міг зайти дуже часто, тому що я вже, по-перше, був дорослим. По-друге, там, де я навчався, навчальний заклад був на окраїні Почаєва. І любий привід просто піти, просто піду в лавру, просто зайду. Або були випадки, коли ми, наприклад, там якесь свято, ми не йшли вчитися, ось, а пішли на свято, сходимо до лаври, пішли в лавру. Там дуже було просто, йдемо в лавру, ми пішли в лавру. Тому я проходив попри лавру кожен день, бо треба було їхати із навчального закладу додому, із дому до навчального закладу, це вже була дорога попри лавру. Тому я її відвідував вже самостійно, будучи дорослим хлопцем, і там вже агітації не було. І тоді вже з кожним роком спадав такий пресінг не ходити, щось провіряв, тим паче дорослі хлопці, то вже таких якихось особливих гонінь не було. Я пригадую, коли я вперше була в Почаївській лаврі, одна бабуся місцева, я просто підслухала розмову, і вона говорила до якихось людей, а ця лавра не завжди була така московська. Що можете сказати? Чи пахло тоді Московією так сильно там? Взагалі на поняття конфесійності ніхто не звертав уваги довгий час, напевно, з 90-х років лише почали викристалізовуватися українці, не українці. В самій лаврі монахи, в лаврі ж складали ченці і українського походження, і російського походження, і інших національностей. І ось коли пішли такі патріотичні рухи в державі, так, я знаю, частину монахів, які були свідомі Великої Росії, ідеї Великої Росії виявилися, в них ідеї Великої Росії було більше, ніж питання віри. І вони просто покинули територію лаври, поїхали на територію тодішньої Росії. І тому дискусій про лавру не було. В лавру не йшли до конфесії, в лавру йшли до Бога, до Божої Матері, до стопи. Одним словом, йшли в лавру на молитву, а не до конфесії чи до священнослужителів якогось там патріархату. Йшли до монаха, бо треба було взяти благословення, йшли до монаха, щоб дав якусь пораду. Йшли за таким, їм, власне, йшли за духовним запитом, а не орієнтацією на конфесії, якої конфесії цей храм. Але пізніше виявилося, що в лаврі було багато побожних ченців, а було багато засланих партійних роботників, які там сиділи, завербованих. І, власне, вони почали вже тоді так от розділяти монашество на одних і на других. Хвилі цього монашества, політика, яка війшла в лавру. І тоді вже лавра почала асоціюватися із поняттям святиня і поняттям політично-релігійне таке угрупування. І тоді вже почали звертати увагу на монахів. Лавра була святиня окремо, а монахи окремо. Це... А ви тоді це розуміли? Чи це якось було так завуальовано і незрозуміло для простих? Кристалізація відбулася практично в 92-му році. Кристалізація. Я був тоді послушником намісника Почаївської лаври, келейником його був. І тоді на свято Вознесіння лавра визначилася, що вона стає промосковською. Виявилося там купа колаборантів, як ми тепер називаємо це слово, недружелюбних людей до України і українського. Виявилася частина монахів, які любили Україну. Була група вихідців із Молдавії, які прихильні були до Москви. Таке виявилося. Але це з часом виявилося, так? До періоду ось незалежності України, в принципі, національність не дуже відігравала велику роль, і там між собою вони так спілкувалися на своїй близькій мові. Тому що одні спілкувалися на українській, другі спілкувалися на російській, треті спілкувалися на молдавській, а всі молилися на церковнослов'янській. Ось така була історія. Тому поляризація лаври відбулася після 92-го року. І, на жаль, вона з цього часу все більше набрала оборотів не як церковна святиня, а більше як такий політичний оплот на певній території. На жаль. Коли востаннє були у Почаївській лаврі? Коли я останнє був, після, день не пам'ятаю, весною, після Пасхи.
після Пасхи був. У багатьох людей, в тому числі і в мене, чомусь така асоціація лишилася, що у Почаївській лаврі все дуже строго. І вдягатися туди треба дуже строго, і поводитися, і просто так ти можеш туди не потрапити, якщо скажеш там, що хрещений в іншому патріархаті. Вам от не прикро, що те місце, яке ви бачили там в юності кожного дня, проходячи там на навчання, з навчання, нині от перетворилося в такий оплот, як ви сказали? Воно, знаєте, звичайно, що на сьогоднішній день, коли стільки вже всяких політичних подій відбулося, заходиш в лавру все одно, як до святині. Але таке, як ззаді якісь такі колючки людей, які тебе знають, і відчуваєш оці колючки. Хоча я стараюся абстрагуватися від зовнішніх людей, вивісок різних оголошень на зразок, там, не канонічно, неправильно, не таке, не сяке. Я взагалі в лавру йду до Божої Матері, до преподобного Іова. А хто там сьогодні населяє, це для мене другорядне значення, коли я йду в лавру помолитися. Але коли питання стоїть розмови про лавру, звичайно, я тоді звертаю увагу на людей, що там висить, що там є, я повідую, я моніторю, я наблюдаю за цією лаврою і впевнений, що ця святиня в скорому, дуже в скорому часі буде не окремо конфесійним належати, а буде належати українському народу, буде належати об'єднаній українській церкві, а не московському патріархату. В період вашої юності трапилася ще служба в радянській армії. Я в армії не служив. А як не служили? А інтернет? А я служив в військово-морському флоті, це дві різні організації. Радянська армія в радянський період звучало навіть вітання. Вітаю вас з Днем Совєтської армії і Воєнно-морського флота. Це дві різні організації. В армії служили 2 роки, а я служив 3 роки на флоті. Це називався Тихоокеанський флот. Різний рівень навчання, знань і строк служіння. Тому це, хто каже, ви служили в армії, каже, я в армії не служив. На флоті так, в армії ні. Різні збройні сили. І тому підготовка на флот навіть давали 3 роки, тому що там більш відповідально, там довше треба вчити, бо там більше апаратури, техніки, це не просто якийсь там пішов і зробив якусь одну чи дві дії. А там вже багато, це ж техніка, це не якийсь інший рід військ, де знань не так багато потрібно, а там потрібно багато було знань, тому довше служили, довше навчалися, бо це була техніка, і треба було освоїти. І не тільки освоїти, а ще й нею покористуватися і виконати свій обов'язок військовий, захищати батьківщину. Тепер мені цікаво, чи служба у флоті відрізняється від служби в радянській армії в тому плані, як говорять, дідовщини, якогось зневажливого ставлення. Якщо таке ти не існувало. Росіянин, а там українець чи іншої національності, чи стикалися ви от з якимось таким? Да, дідущина була, звичайно. Ну, там, де я служив, в тих підрозділах, військових частинах, яких я служив, то у нас було багато українців, у нас був командир український, за походженням українець. І тому якоїсь особливого етнорозділення чи приниження, чи повіщення не було. Українці більш були такі ліберально, спокійно налаштовані, їх було більше. І тому ті, хто пробував там на основі своїх етногрупувань встановлювати якісь свої порядки, їм це не вдавалося. Звичайно, були там якісь певні такі дрібні потасовки. Це чисто хлопчаче, я би не сказав, що це на етнічній основі. Але потасовки були. Хоча розділення по, така скажімо, расизм своєрідний був. Не можу сказати, що все було гладко, хоча пробували сказати, що всі однакові. Але расизм однозначно існував. Я знаю просто по інших військових підрозділах, де проблеми етнічні були між військовослужбовцями, які за призовом були із території Радянського Союзу, але з різних республік або інших народностей. Ця проблема існувала, але в кожному підрозділі вона мала якийсь свій масштаб, десь більший, десь непомітно,
А десь доходилося до такої серйозної потасовки і навіть тюремним заключенням деяких військовослужбовців, які приймали ці справи участь. Чому не захотіли продовжити от, власне, кар'єру у військовій справі? Я не знаю, але це далеко служив я. Ну, тоді треба було таке, виконати свій обов'язок. Я не планував, в мене в родині нікого не було військових, і воно вже такі настрої було, що це вже часи Горбачова, і настрої такі вже були з прихильністю до певної національності, віяння вже такі пішли, і тому хотілося просто додому. І все. Нічого тут аргументації немає. Просто додому, тим паче, що національне питання. І друге, це те, що в моїй родині було багато тих, хто боровся за Україну, хто говорив про Україну. І тому, коли пішли оці рухи в сторону висвітлення українства, то служити в Росії вже було якось так трошки не по собі. Ще не так різко, бо я в 87-му році лише пішов в військовий запас, але це вже були настрої такі, тому пропонували мені залишитися, але я не захотів, повернувся додому. Але ви навчалися у Санкт-Петербурзі після служби, так? А в Санкт-Петербурзі, так, я після служби навчався в Санкт-Петербурзі по простій причині. Я прийняв рішення, що я буду навчатися в духовній семінарії, а їх було лише на той період в Радянському Союзі було лише три духовних навчальних заклади. Це була Ленінградська семінарія, Московська семінарія і Одеська семінарія. Мій духовник закінчував навчання в Ленінградській семінарії тоді. Тому він рекомендував йому навчитися. Бо навіть термінологія була така, що Пітер вчиться, Москва молиться, Одеса працює. Духовна семінарія Санкт-Петербурга, а тоді називалася Ленінграда, я поступав в Ленінградську, закінчував Санкт-Петербурзьку. Характерна була тим, що там високий рівень було навчання, навчальний заклад стояв окремо від будь-яких церковних інституцій, і тому там багато уваги приділяли іменно навчанню. Московська духовна школа, вона була в межах монастиря, і тому багато уваги приділяло стояння на службі. І тому це основне богослів'я, як ми його називаємо тоді, це треба стояти на службі. Одеса, там було багато відпочинкових будівель, де церква використовувала їх для лікування священнослужителів і відпочинку їхнього. Та там семінарісти були прислуговуючи персонал, то там треба було багато працювати. Отак і появився термін. Пітер вчиться, Москва молиться, Одеса працює. А цікаво, чи там відчували якийсь тиск російської ідеології? А там це навпаки. Ми співали там повстанських пісень в Санкт-Петербурзі. Коли я навчався, в Санкт-Петербурзі навчалися в межах 90% українців. Із них, я думаю, відсотків 60% – це Західна Україна. Тому в 90-х роках ми співали «Батько наш Бандера» на території Санкт-Петербурга. Так, це все було в тих часах різні, достатньо патріотичних, українських пісень. Там багато священників було українців, які залишилися в Санкт-Петербурзі на сьогоднішній день. Стоятелі яких храмів, багато, велика діаспора українська там і живе, і навчалася. Уже коли після розпаду Радянського Союзу відкрилися в Україні духовні школи, звичайно, що вже Санкт-Петербург вже став менше туди, стало їх їздити туди, навчатися. І там вже українців зараз невелика частина навчається, але ще є діти українців, які там залишилися. Ще хтось туди їде, але зараз вже достатній духовний навчальний рівень. І тут в нас є українські в наших духовних школах. А от ще цікаво, чи були якісь там акценти, щоб от студентів робити саме провідниками майбутніми російського православ'я? От, чи було щось таке? Там ні, там, де я навчався, там такого не було. Там воно поки було Україна, українське. Але ж це було в Росії.
А немає різниці. Там ми розмовляли в межах духовної школи, в приміщенні духовної школи всі розмовляли українською мовою. Викладачі були українці, вони розмовляли на українській мові. Ну от так, десь загалом, а потім переходиш на українську, і вони розмовляли українською мовою. Санкт-Петербург взагалі велика діаспора українська, тому проблема з мовою абсолютно була відсутня, і з якимись українськими питаннями, традиціями, ходіння навіть там, де був начально похований Тарас Григорович Шевченко, на шевченківські вечори, які ми самі організовували, українські вечорниці, які ми організовували. Просто виїжджали на парафії, служили там службу, співали українських пісень. І українці збиралися на цій основі. Нам потужна була українська діаспора, яка збиралася, український центр був, ми ходили в цей український центр там, збиралися українці, випускали книжки, не було ніяких. Ось я за Санкт-Петербург відповідаю, там достатньо до України, до українського гарно ставилися в той час, коли я був. Зараз, не знаю, я там давно вже не був. А чи спілкуєтеся з однокурсниками? Так. Як довго тримали контакт? Чи з багатьма? До того часу у нас в телефоні зв'язок існує, ми вітаємо один одного з якимись подіями, датами, обмінюємося якоюсь інформацією, хто де знаходиться, хто живий остався, хто вже відійшов у вічність з викладачів, наприклад, в першу чергу. Ну, і в тому числі і студенти вже достатньо всі дорослі. Спілкування є достатньо активне. Згадуєш завжди, молоді роки завжди згадуються, тому згадуєш тих людей, які були в тебе в ці молоді роки. А як багато українських студентів залишилися в Санкт-Петербурзі, в Росії тоді? Я по відсотках, мені важко сказати, бо це треба мати... Орієнтовно, з ваших друзів. Я думаю, що третина в той момент, третина на якийсь час або надовго залишилася там, в Санкт-Петербурзі. Третина. Дві третини повернулися додому. Пригадаємо 91-й. День Незалежності. Як ви його зустріли? 91-й рік. Я його зустрів. Це була в нас група студентів. Я в 90-му поступив в семінарію. Група студентів. Нас направили в Вроцлав, Польща, з такою місіонерською місією, що ми там співали службу, розказували про російське православ'я. Взагалі, ми їхали як студенти, нам цікаво було виїхати за кордон і подивитися, як світ. І тому, то, що під нашою маркою хтось там ще щось говорив, то це було 10-й. Тому для нас було величезне здивування, що відбувається якась революція, хто там, що там. Ми перелякані приїхали, не до кінця зрозуміли навіть, що це відбулося. Тому я не приймав участь, не знав, що це таке. Потім вже зрозумів, що от був ГКЧП, було якісь там розборки, типу, якісь країни. Ну і потихеньку вже інформація почала накопичуватися. Але я от День Незалежності, чи коли оголошено було, що Україна незалежна держава, я її зустрів в Польщі, в Вроцлаві, будучи в групі студентів, які от направилися з такою православною місією по Європі. От ви розповідали, що родина ваша завжди вболівала за українське. Тобто, чи розуміли ви тоді, що Україні потрібно свідомо так від'єднуватися від СРСР? Чи не було такого усвідомлення на той час? Ну, мене по одній лінії родина була, належала до ОУН. В мене одного дядька розстріляли за його приналежність до ОУН, другий відсидів, це по маминій лінії, по батьковій лінії розстріляли. І мене батько був дуже озлоблений на радянську владу, він як щось погане там, коли були домашні тварини були, і вони себе десь там шкодили, як кажуть, щось нечимно, то він завжди був, батько такий був, якщо ти комуняка, обов'язково, якщо можна десь фізично вплинути на цю тварину, то він старався із словами: ти комуніст, я тебе не добив, то я тебе доб'ю. Це, тому для мене ці були слова спочатку дивні. Мама всі його заспокоїла, каже: мовчи, бо арештують, заберуть. Ось, то я зрозумів, що комунізм – це погано. Щось таке комуністичне – це щось негативне, це буквально з дитинства. Я не дуже там вникав ні в комунізм, ні в це все.
хоча приймали нас табуном в піонерів, комсомольців, так табуном, що тут треба, якусь значка додати, ну, то пішли. Це не було ідеологічне переконання, там стати щось, розбудовувати якийсь там політичний устрій. Ось. А вже коли став дорослий, почали розказувати, за що мою родину нищили. Ну, тому в мене сприймав історію, але в боротьбі не приймав участь. Ну, це для мене був якийсь негатив. Радянський Союз – це негатив для України і для моєї сім'ї. Тому це в підсвідомості закладено, напевно, до сьогоднішнього часу багато цих дитячих вражень є. Якщо навіть десь розказуєш, то опираєшся на інформацію, яку ти отримав від своєї родини. Там, у мене велика родина, багато було. Ця історія, коли розказували як жарт, що приходили до сусіда і казали, чи у вас там кулемет є, а він каже, там в третьому ряду яблунь біля черешні є автомат, а там, ну, це історія з моєї родини. Я точно знав, коли приходив до нашого дядька, там просили автомат, він до своєї дружини казав, каже, підеш під вишню, тільки не під другою, а під третьою вишнею, звідти візьмеш. А там не рухай, там присип травою. І вона йшла і брала якусь зброю і видавала тим молодим людям, які готові були йти воювати за Україну. Ось це, да, це історія з моєї родини. А в той час, коли Україна ставала незалежною, ви для себе чітко вже розуміли, що хочете бути священником, духовником? Ну, я в семінарі навчався. Може, викладачем, ну то ж по-різному може бути. Ні, то я зразу хотів бути священнослужителем. Це не було таке там, як сумнів, чим ти маєш займатися. Я хотів бути священнослужителем, я це свідомо розумів. І тому вже коли 94-й рік я закінчив, то я був готовий ставати священнослужителем. Ну, але ще стояло питання одруження чи не одруження, бо ж в нас не можна прийняти сани, якщо ти цей соціальний статус не можеш визначити, як докладати. І як ви визначитесь? Ну, це вже окрема тема для розмови, але наступив момент, коли я визначив, що якщо хочу потрудитися до кінця для України, нічого мене стороннє не повинно відволікати. І тому я прийняв, що якщо нічого не відволікати, це в першу чергу треба відмовитися від сім'ї. І коли я відмовився від питання, визначився з питання одружуватися чи не одружуватися, далі вже все пішло дуже, дуже просто. Сан, в один день діяконом, чернечі постриги, романах, і пішло. Як кажуть сьогоднішнім словом, кар'єра пішла дуже швидко. Від мирянина до єпископа пройшло 3 роки. Чи пропонували вам лишитися в Московському патріархаті? Такий вибір був, такий вибір в мене був, але вже попереднє рішення прийняв мій брат, він вже був в Київському патріархаті, і тому в мене великих коливань, куди піти, великих коливань не було. Хоча на початку не було принципово, чи я буду в Росії, чи я буду тут. Стояло питання одруження, в тому числі одружуватися, залишатися там на території Росії. Ось, тому спочатку не було таким. Але потім з плином часу все більше я переконався, що я маю бути в Україні. Я маю тут ставати священнослужителем і маю, власне, належати до Київського патріархату. Хоча називали його там по-різному. Неканонічні і неблагодатні слова. Ярлики пробували чіпляти, але мене це не чіпало. Я знав, що я з Богом. І як виявилося, що я стояв на правильному шляху, і сан, який я прийняв, є канонічний. Сьогоднішнє моє служіння – це служіння в благодатній українській церкві. До речі, панагію маю. Подаровано мені до 55-ліття Вселенським патріархом Варфоломієм, яким я співслужив і мав спілкування, і був запрошений в дім, де він народився, на острів цей. Це рівно рік тому така в мене була історія. Я не сумнівався ніколи в своєму сані, і сьогодні в мене немає ніяких питань. Це вже питання інших
тих, хто собі додумує, що собою представляє сьогодні Православна Церква України, чи колись я що собою представляв Київський патріархат. Як виявилося, Московський патріархат сьогодні неканонічний поза церковним двором, і це вже питання ті, які вони закидали колись Київському патріархату, їм треба сьогодні саме відповідати, а хто вони, а хто їх визнає, а хто з ними готовий мати спілкування. От вони в ієрархії православних церков світу, хто вони є. Хоча аргумент про канонічність їхній головний, як було козир тоді, у 92-му, так і тепер. От, власне, я хотіла пригадати події Харківського собору. Як ви тоді ставилися до того, що відбувається? Це був такий важкий момент, бо він дуже політично перемішався з релігійним. І відсутність інформації, мала вніше її наявна інформація. Зараз в інтернеті можна вишукати багато інформації. А тоді таких можливостей не було. І, власне, довіряв тим авторитетам, які приймали рішення. Мій духовник визначився, що він в Київському патріархаті, це митрополит Яків Панчук. Я йому завжди довіряв, мій брат був в Київському патріархаті. І коли відбувся Харківський собор, вони всі залишилися вірні своєму предстоятелю, патріарху Філарету. Тоді він був митрополитом Філаретом. І Харківський собор, коли відбувся, в мене сумніву не було, що ми все правильно робимо. На грамоту, яку привіз патріарх Олексій на Харківський собор, сьогоднішній московський патріарх, УПЦ Московського патріархату зсилається. Але забуваючи, що в тій грамоті написано: грамота дана митрополиту Київському Філарету Денисенко. І вони сьогодні кажуть, а в нас от тепер ми інші. Руські вони були, руські є і русскими залишаються. Які б вони не пробували подати зовнішні атрибути належності до Української церкви, не наші вони є. Тому і громади сьогодні, велика кількість громад, яка виходить з підпорядкування Московського патріархату, вона об'єднується з Православною Церквою України. І це люди йдуть, священники не йдуть, а люди йдуть. А де люди йдуть, там є й Бог з ними. Тому на сьогоднішній день у нас немає сумніву, що Харківський собор був спеціально зроблений для того, щоб розколоти і ті, хто був на Харківському соборі, поїхав в Харків, ось ці поіменно розкольники. Бо вони розкололи тоді незалежну Україну, незалежну українську церкву. От вони є розкольники, всі Але члени мені цікаво, Харківського собору. Перед тим, ніби ж усі підтримали ідею Філарета про так, незалежну церкву так, в уже незалежній так, Україні. Так, на ваш погляд, так, що тоді спонукало їх все ж таки поїхати і підписатися під цим, висловити недовіру своєму митрополиту ж? Два аргументи. Рабу дуже важко стати вільним. І частина з них, як пам'ятаєте, євреї виходили з Єгипта. От вийшли з Єгипта і весь час пробували повернутися назад в Єгипет, в рабство. Вони важко було йти. Через те Господь їх 40 років водив по пустелі, щоб позагинув, помер кожний, хто пам'ятає і несе на собі оцей тягар рабства. Вони не змогли війти в землю обітовану. Так і члени Харківського собору. От вони привикли до Москви кланятися, вони туди їздять до сьогоднішнього дня. Вони сьогодні кланяються, навіть військовополоненим, які вбивали українців, вони сьогодні бачили передачу останню. Вам каву чи вам чай? Вбивці пропонують каву чи чай? На вибір. Я розумію християнство, я розумію прощення. Ну, залишилося ще тільки своє особисте ліжко віддати, щоб він там міг переночувати і ресторан накрити. Тому раби залишилися, і все, що пов'язано з Росією, вони туди будуть кланятися. Інша частина архієреїв – це були архієреї, які мали залежність від КГБ, і, відповідно, ті позвонили, мали якісь там стосунки з ними, чи залежність від них, чи гріхи, про які вони не хотіли що знати. І тому одна категорія – це арабське поклоніння, а друга категорія – це ті, хто сиділи на крючку в КГБ. І тому вони зібралися всі. Як виявилося, тепер ми їх знаємо фамілії
хто ж не любив Україну, той зібрався в Харкові. Хто любив Україну, той залишився в Києві, вірний своєму предстоятелю, тоді митрополиту Філарету. Ось і все. Ви сказали, що послідували своєму духовнику Якову. Я не знаю, чи усі наші глядачі добре знають цю людину. Як на мене, це дуже велика постать і для української церкви. Родоначальник Київського патріархату, канонічної благодатної лінії ієрархії нашої церкви. Розкажіть, що людям треба знати і пам'ятати про цю постать? Ну, саме перше, це справжній чернець, а він своє життя, власне, пов'язував з лаврою. Справжній чернець, справжній патріот, справжній молитвенник, людина, яка знала, куди йде, і була готова пожертвувати багатьма речами, власне, підтримуючи свої погляди конкретними справами. Вона жертвувала, вона підтримувала кроки, підтримувала свої справи конкретно роблячи якісь кроки, а не так. От нас буває часто, одне говорять, друге думають, третє роблять. Це людина, яка був справжній чернець послуху, він не вагався, він дотримувався всіх церковних правил, і ми його знаємо тільки не тільки там, як ієрарха Волині, а знаємо ту людину, на базі якого, на сані якого були канонічно висвячені вся ієрархія Київського патріархату. Вся ієрархія Київського патріархату. Тому я вважаю, що прийде час, і він буде достойний прославлення і причислення до ліку святих. В крайньому випадку я буду таку ідею виношувати і пропонувати, щоб ця людина була причислена до ліку святих. Це моя думка про цього митрополита. І про канонічність ми почали говорити. На ваш погляд, чому нині в нас так багато українців досі от вірять в це, одна церква не канонічна, інша канонічна? Власне, от вірять, що тільки Московський патріархат є благочестивий, канонічний і так далі. У нас велика частина населення так думає. Ну, якраз от давайте почнемо з вашого крайнього слова. Не думає. Ті, хто думають, сумніву не піддають. А от ті, хто не думають, вони довіряють тим людям, яких вони вважали раніше авторитетами. А то, що авторитети являються лживими, то обманюють велику кількість людей. Тому ці авторитети є і ієрархи церковні, які обманщики і колаборанти. Такими лживими авторитетами є священнослужителі, і, на жаль, вони належать до ієрархії Московського патріархату. І ми бачимо по телебаченню безліч сюжетів, де коректирує вогонь священник Московського патріархату, займався знущанням над українцями, це під Києвом, священник Московського патріархату, освячує зброю для знищення українців, архірей Московського патріархату, бажає знищення України, священник Московського патріархату. Можна сказати, що патріарх Кирил благословляє вбивство українців, дарує ікону, висовує ідеологію руського міра, і це знову ж таки ідея знищення України, і це підтримує Московський патріархат. Тому вони сіють це зло, вони задурманюють людей. Але так як люди, українці, вони побожні і вважають, що священник не може говорити неправди, фанатично вірячи, не проводячи аналітику того, що відбувається. На жаль, це навіть люди, які мають вищу освіту. Виявляється, такі от вони недалекі, чумні. І це прикро констатувати, що це в більшості Полісся. От Полісся, про яке я би не відділяв якийсь окремий край, що він чимось добрий чи недобрий, але на Поліссі найбільше церков Московського патріархату.
І в нас на Волині. І це ж я говорю про Полісся Волицьке. Я говорю тільки про наші терени, а не про все інше Полісся. Але я радію кожній парафії, яка виходить, кожній громаді, яка виходить із цього московського ярма і об'єднується. Я вірю в Поліщуків, що вони, за словами Шевченка, скажуть, кайдани порвіте і вражую зрою кров'ю волю укропіте. Тому я вірю, що вони скинуть з себе оці кайдани, отямляться і будуть любити і захищати свою Україну і свій поліський край від ворогів і недругів нашої держави. Наскільки для РПЦ важливо зберегти духовний вплив в Україні, на вашу думку? Політичний. Духовно-політичний, назвемо це. Духовного впливу тут абсолютно немає ніякого, бо в них немає там ніякої духовності. Це не священнослужителі, це щось таке, яке в історії церкви навіть я не знаю, яким словом назвати. Політичний вплив для них важливо, тому що вплив на народ – це можливість підірвати самі основи незалежності нашої України. Це можливість через тих людей впливати на знищення самої України, то вони будуть боротися до останнього за російську церкву і будуть заставляти маневрувати, викручуватися, зокрема, як собором травневим, як про якому вони провели, тепер сказавши, що вони незалежні, посилаючись на документ 90-го року, в якому сказано, що не тільки вам надаються права самостійності, незалежності в управлінні. Ви підпорядковуєтеся патріарху московському, ви через московську церкву маєте контакти з всім світом, то не може бути документ, в якому півречення тобі підходить, ти посилаєшся на цей документ, а все остальне не діє. Документ або діє, документ або не діє. Тому вони будуть робити все, щоб чим більшу частину людей заохотити, залишитися під російським впливом. І такими колаборантами, на жаль, являються священнослужителі, які повинні вести до Христа, які повинні говорити про духовне життя, а це політики в рясах. Чому зараз всі затихли? От ще Онуфрій робив якісь заяви, зараз всі мовчать. В першу чергу це були емоції, де вони встряхли, і треба було якось відреагувати. От вони відреагували на зразок заяви «Каїн вбив Авеля». Це таке була популістська заява, на яку вони сьогодні силаються, наскільки вони там пробують боротися з Москвою. А на сьогоднішній день затих. Вони не засудили агресію, вони не засуджують ідеологію «руського міра», яка направлена на знищення України. Вони не засуджують дії патріарха Кирила, вони не засуджують дії російської армії, а кавою їх поїть, екскурсії їм проводять. Я не уявляю, якби фашисти, які прийшли в 1941 році, їм би пропонували, походили по Кремлі, їм би просили кави, чаю, м'які крісла, екскурсія, помолилися з ним молебном, проспівали «Много літа». Ну, я щось такого не спостерігав. Їх як худобу провели по вулицях Москви, по вулиці Москви провели їх, і щоб показати, скільки взяли в полон. Ну, чого-то їм кави ніхто не пропонував. Тільки, як історики говорять, перед тим накормили їх, один раз накормили їжу, щоб вони не попадали, а могли прийти цим вулиці, а після того в них шлунки почали неправильно працювати, вони прийшли і, відповідно, залишки після них залишили землі. Все це змили водою, сказали, що вони змили цей німецький дух, який залишився на вулицях Москви. Так ось я чекаю, чи хлоркою помиють митрополію Московського патріархату після відвідання ними російських солдатів. Хочу побачити цей сюжет, де вони хлоркою помиють після полонених, які прийшли в Україну, вбивали і продовжують вбивати, а він, митрополит Онуфрій, бажає їм щасливі дороги повернення до своїх дітей, батьків і родин на території Росії. Який шлях далі Московського патріархату? Ну, зараз це таке відчуття, що це тупик. Шлях в нашій православної церкві залишається лише один.
це всі конфесії повинні засудити ідеологію руського міра, засудити війну, з якої прийшла Росія сюди, зібратися разом і вигнути з нашими збройними силами капелани і священнослужителі, і церква повинні максимально в цьому допомогти вигнати ворогів з нашої території, з нашої держави, об'єднатися всім трьом гілкам православним, які існують на території України, це Православна Церква України, Українська Православна Церква, це Українська Греко-Католицька Церква, і обрати Патріарха Київського і всієї Русі. Оце вихід із положення. Одна держава, одна українська влада, одна українська церква своїм предстоятелем на чолі. Оце вихід із даного положення. Всі, хто пропонують інші ідеї, це ті, хто хочуть Україну розколоти і знищити. На ваш погляд, от, власне, в усій структурі УПЦ МП не хочуть цього верхівка чи усі представники? Власне? Тільки частина. Я не хочу недобрі слова сказати до всіх ієрархів Московського патріархату, до всіх священнослужителів і мирян. Як показав сьогодні хресний хід, з яким йшли з Кам'янець-Подільська до Почаєва, він, власне, показав, що в тій групі, яка йде до Почаєва, є три групи. Групи людей, які ненавидять Україну, є національно налаштовані і ті, які хочуть Україну бачити вільною і незалежною, але є прихожанами, і група, яка вагається, куди приткнути. І лівих, і правих. Тому там не все так однозначно. Який відсоток, я не знаю. Але я вірю в те, що, і як бачу, відбуваються події з кожним днем, з кожним разом. Справжніх українців в цій церкві стає більше, більше, і більше, і більше. Тому я вірю, що в те, що люди все-таки прийде ще один собор, приймуться ще чергові рішення, і в кінцевому результаті буде те, про що я говорю. Мають об'єднатися всі православні в Україні. Але час сьогодні працює на нас. Нам зараз головне, щоб українська влада звернула на це увагу, а не думала лише про одну війну. Війна – це одна із питань, які повинна вирішувати влада. А питання церкви також сьогодні є актуальне на рівні війни, на рівні економіки. Бо сьогодні йде війна за душі людей. За тих, хто ще сьогодні вагається бути їм в Україні, тікати їм з України, розбудовувати, захищати Україну. Тому об'єднавши церкву, об'єднаємо одну думку, будемо мати один дух, а коли один дух, ні держава, ні суспільство будуть нездоланними. І процвітання Україні гарантоване. Вже не раз за цей час вторгнення чули такі звернення від сільських, міських, обласних рад до Верховної Ради з проханням на державному рівні заборонити діяльність УПЦ МП. На ваш погляд, чи може це мати якийсь результат? Чи це швидше? Рішення обласних рад є правильне. І його треба підтримати. Я закликаю депутатів Волинської обласної ради це таке рішення прийняти. Тому що, звичайно, це не є компетенція обласної ради, але це є голос і аргумент для прийняття рішення Верховною Радою. Діяльність колаборантів і прихильників руського міра в Україні повинно бути заборонено. І люди повинні визначитися, ти або Христовий, або антихристовий, ти або з Україною, або проти неї. Визначайся. Тому якщо не засуджує ця конфесія, не засуджує оці всі дії і діячів, які прийшли з агресією з війною до нами, значить вони прихильники Московського патріарху, Російської церкви і Москви, Московії. Якщо ж вони засудили, значить вони стали українцями, які вагалися чи помилялися, але визнали свою неправоту, подивилися і на Бучу, і на війну, і на воїнів, яких ховають, і так далі. Ми всі десь, буває, помиляємось, але треба дати можливість покаятися, виправитися і знайти все-таки більше те, що нас об'єднує, а не в чому ми маємо різні погляди. Тому коли держава звузить
оцей коридор вагання вліво-вправо і пробувати сховатися і пройти поміж крапельками, тоді буде чітко видно, хто ти, який ти і до чого ти, і до чого ти прагнеш. Вимушена буде людина цього зробити. Тому я бажаю, щоб всі обласні ради прийняли те рішення, тоді і рішення Верховної Ради буде набагато швидше прийняте і буде аргументоване, бо вони будуть опиратися на рішення, які прийняли обласні ради нашої незалежної України. А ось така радикальність не стане причиною ще більшого розколу? А яка може бути радикальність? У нас війна. Який лібералізм може бути в процесі війни? Ти або з Україною, або проти. Ти або її оберігаєш, або ти виступаєш проти неї. Який тут радикалізм? Христов або антихристов? Визначайся. У нас яка ліберальність? Піду я на фронт, не піду я на фронт? Захищаю, не захищаю? Це війна чи це не війна? Які можуть бути вже промежуточні думки і позиції? Немає їх. Все. Час, коли ми могли маневрувати, сказати, що це не на часі, давайте почекаємо, давайте розберемося, там на зразок церква поза політикою, чи політика поза церквою, чи держава відділена від церкви, чи давайте будемо молитися за мир. Нам мир не потрібен, нам потрібна перемога, а коли наступить перемога України над Росією, наступить мир. Якщо і відслужимо молебен ми спільно, то це відслужимо молебен нашою українською незалежною церквою в храмі Василія Блаженного на Червоній площі. Оце я буду вважати, що це вже в нас наступив мир. А там ми помолимося в цьому храмі за мир. Я не раз чула, що церква і держава – це різні такі структури, і краще, щоб вони не перетиналися. Але різне служіння. Вони так не зможуть перетинатися. Погано, коли церква втручається в справи держави і починає вказувати в тих місцях, де не стосується церкви. Тобто, питаннях моралі, питаннях певних ідеологій, які стосуються моралі. Тут голос церкви повинен бути чутний. Але церква не може казати, яка повинна бути економіка, який повинен бути політичний курс і так далі. Ось тут церква повинна бути поза політикою. А держава не повинна вказувати церкві, як служити вечірню, це утренню, і скільки єпархій організовувати, які парафії мають бути, і скільки чого має бути. Там як молитися, як не молитися, куди йти чи не йти, і що, кого чого навчати. Ось тоді це не втручання в однієї в іншу, і є от найкращий синтез для нашого суспільства. Бо людина ж одна, вона в недільний день, воскресний день, вона і парафіянин зранку, і до обіда виборець. Ну вона ж не ділиться, вона йде голосує за політичну партію, і вона приймає рішення за особу, політика, депутата чи когось. Так? Ну людина одна і та ж, як то можна розділити її? Причому вибирають воскресний день. Не на боднях і не якась там інша форма. Тому воно тут і близьке, але повинно бути існування окремо, різне служіння. Ми турбуємось про духовність, держава турбується про матеріальне. Ми турбуємось про душу, держава повинна турбуватися про тілесні запити людей. Але християнину бути вне політики не треба. Вне політики людина не може бути. Вне політики, якщо ми не займаємось політикою, політика займеться нами. Але якщо ми говоримо про політику, то треба визначити, що таке політика. Політика – це інтереси двох або групи людей. Якщо у нас є якесь питання, ми думаємо, як його вирішити, це вже є наша політика. Куди йдемо, до кого просимо, чи що робимо, чи яку складаємо думку, чи шукаємо підтримку – це вже є політика. Тому не треба боятися слова політика. То, що двоє або більше група людей можуть займатися поганим, і на жаль, займаються часто поганим, тому слово політика звучить погано. Це щось недобре, це щось негарне. Політикою можна займатися, дбаючи про екологію, дбаючи про незалежність України. Це ж теж є політика. І тут, дбаючи про перемогу, ми теж займаємося політикою. Гуманітарне наше служіння, церковно-капеланське наше служіння, священнослужителі в армії – це теж політика.
Ну, ми ж не цураємось, ми не стоїмо, ми не кажемо, що ми не будемо допомагати захищати нашу неньку Україну. А от я часто чую, церква Божа, вона не польська, не російська і не українська. Що думаєте про такий аргумент? Це такий стан космополітизму, який Бог всюди, яка різниця, церква Божа. Це прикривається для того, щоб не мати відповідальність за свій статус. Якщо ти православний, ти повинен жити згідно православних правил. Якщо ти віруючий якоїсь іншої конфесії, ти повинен жити згідно правил цієї конфесії. А якщо ти так абстрактно говориш, то ти можеш називати себе християнином, і тобі не буде мішати піти когось обікрасти, чи обізвати, чи зробити погане. Бо ти, яка різниця? Яка різниця? Тому церква, якщо ми говоримо в богословському, значить, вся церква Божа, бо вона повинна служити Богові, вона повинна посвятити своє життя і думки для прославлення Бога, то в тому сенсі церква Божа. Бо визначенням церкви, єпископ і народ – це є церква. Це не якась будова лише, а де збирається єпископ і народ, то це приміщення називається церковним приміщенням. Тому це маніпулятивні слова, коли, прикриваючись божественним, роблять нехороші справи. Церква Божа, російська церква Божа, теж ж Божа, ну благословляє вбивати українців. Ієрархи належать до церкви Божої, но стають коригувальниками вогню, щоб вбивати українців. Так Божа, то що Бог за вбивство України? Не Божа. Но прикривається це вовки в овечих шкірах. Ті, хто оцакими узагальненими словами пробують прикрити своє безчинство, це вовки в овечих шкірах. Ось така моя відповідь. Різні конфесійні погляди нині посварили сусідів і навіть рідних людей. Я знаю чимало випадків, коли брат з сестрою не спілкуються, і чоловік з дружиною посварилися, тому що одна хоче переходити в ПЦУ, а інший хоче лишатися при УПЦМП. Що робити? Якщо вони люблять один одного, вони один одного почують, зрозуміють і будуть разом. Якщо люди не люблять один одного, вони будуть стояти на своїх егоїстичних засадах, які не передбачають поняття любові, поняття своєї батьківщини, своєї землі, своєї віри. Вони будуть далі служити чужим лживим ідеологіям, но прикриваючись видом благочестя своєї віри. Українська церква. Треба шукати те, що нас об'єднує. Так. Нас об'єднує Україна, іначе ми маємо бути одно. В Україні може бути православна церква? Може. Давай об'єднуватися навколо того. Нам треба захищати Україну? Треба захищати. Об'єднуємось навколо того. У нас 90% те, що нас може на сьогоднішній день, має право і підстави об'єднати. Лише 10%, в яких ми маємо свої особисті погляди. Тому я об'єднання церков не бачу ніякої різниці. Той, хто проти об'єднання, це проти України. От, власне, яка перспектива об'єднання церков в Україні на найближчі роки? На найближчий час буде відбуватися перехід парафій з Московського патріархату до ПЦУ. В різних регіонах по-різному швидкість їхня буде залежати від певних обставин і історії, які будуть траплятися на цій території. Якщо це буде територія анексована, захоплена, зрозуміло, там нічого не буде відбуватися. Якщо це територія, де стріляють, буде одна реакція, така вичікування. Територія, де Україна, яка менш-більш спокійно, на цій території люди швидше будуть дозрівати, бо все одно вони приймають участь в похоронах воїнів, які гинуть за Україну, і їхні діти загинули по благословенню московських священнослужителів. І тому в цих регіонах, в цих територіях буде відбуватися об'єднання швидше, в різних регіонах по-різному. Але я вірю повністю в об'єднання православ'я на території України. І більше того, ті українці, які покинули територію України, також будуть під цією самою опікою. Бо відірвати дітей від матері неможливо. Так, відірвати українців від України також неможливо. Тут етнопоповина
церковна поповина, родинна поповина, вона закопана тут, і де б він не був, він завжди буде себе ототожнювати виключно з Україною, з українською церквою, з українськими традиціями, своєю українською родиною. Владико, я вам дякую, що завітали на програму, і дякую за таку щиру бесіду. Дякую. Я всіх вітаю святом незалежності нашої України, тому незалежній державі одну велику об'єднану незалежну церкву із своїм патріархом київським. Саме так. Віримо, що це станеться якнайшвидше. І гостем нашої програми був владика Михаїл, митрополит Луцький та Волинський православної церкви України. Також з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних та нашу країну. Слава Україні та її героям! Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».